Потрібно швидко обміняти долари на гривні, шукати спеціальні пункти не доведеться. Відтепер таку послугу в Україні здійснюватимуть банкомати. Нацбанк дозволив. Досі така операція була заборонена. Працюватимуть банкомати-обмінники цілодобово. Курс валюти можна буде побачити на моніторі. Тим, хто хоче отримати чек, який підтверджуватиме здійснену операцію, апарат роздрукує його. Такі обмінники коштують 10 тисяч доларів кожен. Будь-який обмінний пункт – це заробітна плата, це оренда, це навіть тепло і так далі. Це витрати. Банкомат трішки дешевше. Ви його купили, та світло підключили, поставили охорону, звичайно. Зрозуміло, що його ставиться в такому місці, щоб не зловмисники його не зламали. Це відповідно. Але в деякій мірі це здешевлює процес.